Найближчим часом YouTube в Росії закриють, а тих, хто обходитиме заборону, каратимуть. Таких погроз співгромадянам насипав власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Відеохостинг він назвав інформаційною чумою, а тих, хто проти – зрадниками свого народу попередніх та майбутніх поколінь. Як би не ламали зуби покидьки, що роблять вигляд, ніби беруть участь, а насправді заважають нам у спецоперації, носять російські прапори на 9 травня, але розміщують родичів за кордоном і їдуть у Дубай грати в гольф. Найближчим часом YouTube буде закритий, а ті, хто ним активно користується, будуть виявлені і покарані. Чим же YouTube так не догодив? Виявляється, русофобією. Пригожин впевнений, чи не половина контенту спрямована проти Росії. Та й справді, навіщо Федерації знати альтернативну кремлівську думку? Це вам інтернет, взагалі, в принципі, не те, що YouTube, а це інтернет. Он вообще россиянцам не нужен и ни к чему. Но он нам вообще ни зачем, он наши скрепы шатает, можно так сказать. Вон у дедов, к примеру, не было никаких интернетов. И деды подвиги совершали. А нам, россиянцам, достаточно, чтобы у нас был только Первый канал и бесконечные шоу с Соловьевым. Ну, можно еще с Кобеевой. Цікаво, що, схоже, навіть у цьому антиютубному випаді Пригожин шпигнув очільника російського Міноборони. На це звернув увагу інший блогер. Возможно, он имел в виду лично Шойгу и зятя Шойгу, блогера Алексея Столярова, которые недавно выкладывали фотографии из Дубая. То есть вот, пожалуйста, вам дочь Шойгу, вот зять, играют, просто бьют все рекорды в гольф, находясь сейчас в Дубае. И получается, что по Пригожину, да, дочь Шойгу – это предатель родины, и тем же самым является его зять. Водночас, попри цю та заяви інших одіозних діячів, в російському уряді ідею закривати найпопулярніший відеохостинг поки не підтримують. Хоча сам YouTube не хоче бачити росіян. Через санкції там видалені акаунти російських офіційних представництв та ЗМІ. А от платформи Facebook та Instagram у Росії під забороною ще з березня. І тоді для багатьох це стало шоком. Блять, это просто, это вся жизнь, это душа, это то, с чем я просыпаюсь и засыпаю гребаные 5 лет. Що росіянам пропонують натомість? Рутюб та вітчизняні соцмережі, однокласники та ВКонтакті. І нічого, що технологічно вони на покоління відстають. Естественно, для того, що в таких соцсетях дуже просто находить людей, которые высказывают какие-то не нравящиеся лично Пригожину вещи, ну і, конечно же, Кремлю. Та окрім боротьби з соцмережами, справжнє полювання на відьом оголошено проти російських незалежних ЗМІ. За останній час у країні закрито 262 медіа. Понад 300 журналістів та активістів оголошені іноагентами. Відповідний закон цьогоріч значно розширено, і такий статус суттєво ускладнює і життя, і роботу медійників. Проти них діють обмеження. Крім того, вони повинні звітувати абсолютно про всі свої надходження та маркувати свої матеріали. Этот закон, он от страха. Понимаете, мы не будем решать проблему, о которой пишет Савицкая, Камалягин, кто угодно. Мы не будем стараться наладить жизнь людей, мы просто заставим замолчать тех, кто имел наглость-смелость сказать, что проблема есть. Визнати іноагентом в Росії можуть будь-кого і фактично за будь-що. Формальний привід – іноземне фінансування, доведений до абсурду. Иностранное финансирование, причем не только напрямую, но и опосредованно. Это значит, что вы поделили счет в ресторане с другом, он когда-то получал там 1000 рублей от бабушки из Белоруссии, например. Станом на середину січня у єдиному російському реєстрі іноагентів вказано більше як 500 позицій. Це організації, приватні особи. І список нещодавно поповнився чималою кількістю популярних артистів та медійників. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».